Вітаю, друзі! Сьогодні готую свині нирки. Це недорого, корисно та доволі смачно, хоча є нюанси в приготуванні. Поділюсь, на мій погляд, найпростішим та найсмачнішим варіантом, як приготувати нирки без стороннього запаху та смаку, так, щоб їх просили у вас готувати знову і знову. Помила, просушила. Для початку потрібно видалити усе зайве. У нас вони продаються зазвичай ось із такими розрізами. Нарізати можна їх ось так, поперек. Але коли дорізаємо до середини, вони нарізаються разом із протоками та сполучною тканиною, яка не смачна. Раніше я її потім з кожного шматочка зрізала. Це довго. Тому краще кожну нирку розрізати спочатку повздовж, а потім вирізати усе зайве, по можливості. Головне із її середини. А далі нарізати шматочками приблизно 1 см. Я знаю, що багато людей готує не вирізаючи нічого, але саме ця частина доволі щільна, неїстівна і надає готовому продукту неприємний запах, тому вирізаю. Напишіть, а як готуєте ви нирки? Чи вирізаєте ось цю білу частину? Усе нарізала на однакового розміру шматки і одразу їх не готую. Спочатку заливаю прохолодною водою і залишаю на 3 години. За цей час зливаю воду 3 рази. Це потрібно, щоб не було ніякого стороннього запаху та смаку. Можна додати ще 1 чайну ложку соди. Я пробувала додавати, але мені не сподобалось. Сода теж має свій запах. Нарізала 4 цибулини товстими півкільцями. Цибулі додаю завжди 3-4 штуки. Вона тут не зайва, а надасть ниркам м'якості та смак. Тоненько цибулю нарізати не потрібно, щоб вона не перетворилась потім на кашу. Пройшло 3 години. Воду я замінювала. Погляньте, нирки за цей час змінили свій колір. Стали більш світлішими. Це те, що треба. Далі пательню розігріла і додала 1 столову ложку смальцю. Смажу зазвичай тільки на смальці, адже це корисніше та смачніше. Вогонь максимальний і одразу накриваю кришкою. Перші 10-15 хвилин тушу під кришкою. В цей час виділяється велика кількість соку, так і має бути. Коли нирки усі змінили свій колір і стали ось такими світлими, знімаю кришку і випарюю усю зайву вологу. Вогонь постійно вище середнього, періодично помішую. Солі ще не додаю, якщо зараз їх посолити, вони стануть резинові, тверді. Пройшло ще приблизно 15-20 хвилин. Погляньте. На дні залишився практично 1 смалець, той, що я додавала на початку готування. Додаю ще 1 столову ложку смальцю. Обсмажую 5 хвилин. І саме час додавати цибулю. Перемішую. На цьому етапі солю 1 столова ложка солі. Солимо, звісно ж, за смаком. Накриваю кришкою, щоб цибуля пропарилась і пустила свій 5-8 хвилин це займе. Кришка вже не потрібна. В кінці додаю 2-3 лаврового листа і смажу до готовності цибулі. Коли цибуля стала м'якою та почала смажитись, одразу виключаю вогонь. Усе, можна їсти. По бажанню зверху свіжа зелень та свіжомелений чорний перець. Усім смачного, просто та смачно. А з картопляним пюре це ще смачніше. Принцип готування нирок такий самий, як грибів. Дуже схожий. Я від душі усім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою. Усім пока та до нових цікавих відео.